Експозиція присвячена сім'ям, які втратили свою рідну людину у воєнних конфліктах в зоні АТО. Цього разу у творчому процесі взяли участь 9 дніпровських сімей. Кожна має свою трагічну історію, що її фотограф Ігор Співак намагався передати у трьох світлинах. Незважаючи на втрату рідної та близької людини, життя продовжується. Родини знаходять сили і живуть далі, хоч і з прогалиною на нових сімейних фото. Побачити, що вийшло із цього задуму, можна впродовж місяця. Світлини розміщені у холі Дніпропетровської облдержадміністрації. Далі експозицію будуть показувати в різних містах області. Вы видите три фотографии, да, то есть на одной фотографии семьи на черном фоне, она как бы символизирует утрату. То есть фотограф старался делать, ну, вот промежуток, да, между членами семьи, то есть пустое место, которое осталось после того, как погиб их близкий. На средней фотографии мы рассказываем о самом погибшем герое, и фотография на белом фоне, она символизирует продолжение жизни, что все-таки как бы жизнь продолжается. Мой муж погиб при выходе из Соловайского котла зеленым коридором, обеспечивал связь всему зеленому коридору. И их БТР-связи под номером 004 подбили. И весь экипаж сгорел заживо, в том числе и мой муж. Всегда ребята будут жить в наших сердцах. Ребята отдали свои жизни за нас, за мирное небо. И я очень благодарна всем, кто поддерживает, помогает.